Шарль де Голль любив повторювати про те, що немає хороших чи поганих солдат. Є хороші чи погані генерали. Хороший генерал ночує в окопі. А хороший генерал, як Лінько казав, радикальної армії, ночує, як і ми всі тут на Майдані, в палаці біля буржуйки. Олег Ляшко! Олег, молодець! Дякую! Шановні українці, дорогі браті і сестри, я щойно повернувся із села. Їздив на Білоцерківщину. Завтра день працівників сільського господарства. Один із небагатьох, хто поїхав привітати наших селян із наступаючим святом, подякувати їм за їхню роботу, поспілкувати з ними, почути їхні питання. Головне питання сьогодні для людей – праці. І не лише в селі, а скрізь. І в селі, і в райцентрі, і в містечку, і в великому місті, такому як Київ. Головне питання – як далі жити? Як прогодувати свою сім'ю? Як людям старшого віку за свою копійчану пенсію купити дорогі ліки? Заплатити дорогу комуналку? Заплатити за дорогі продукти харчування? Одяг вони вже давно не купують, бо немає, хочуть, але не можуть, не мають на це можливості. Це ті питання, які ставлять сьогодні перед собою мільйони українських громадян. Влада відповіді на ці питання не дає, тому що вони лише грабують людей, вони набивають кишені і вони думають тільки про себе. Відповіді на ці питання має команда Радикальної партії. Ми знаємо і ми маємо чіткий план дій, що треба зробити для того, щоб українці мали роботу, щоб молодь мала перспективу, роботу, зарплату, щоб пенсіонери мали достойні пенсії і щоб ми мали економіку, яка буде піднімати нашу країну, а не жити на закордонні кредити. Головний пункт цієї програми – це боротьба з корупцією, це боротьба з грабіжницькою політикою, яку проводить нинішня влада. Саме тому ми четвертий тиждень, у понеділок буде місяць, як ми тут, тарифний Майдан, стоїмо. Ми не впустили руки, ми не зневірились. Ми не відмовились від боротьби, хоча ми розуміємо, з ким ми боремось і проти якої мафії ми боремось. І скільки вона докладає зусиль до того, щоб дискредитувати нашу боротьбу. До того, щоб кожного з нас посіяти зневіру, відчай і змусити відмовитись від боротьби. Як тільки в нашій душі, як тільки в наші серця закрадеться зневіра, відчай, апатія, ми вже зразу програли. Бо сильне військо не те, яке має потужну зброю, а сильне військо те, яке має потужний дух і віру у власну перемогу. У нас є ця віра і в нас є сильний дух. Ми знаємо, за що ми боремось. Ми боремося за права мільйони людей жити в своїй рідній країні достойно. Ми боремося за те, щоб зупинити грабіжницьку політику влади. Ми боремося за те, щоб влада нас не обкрадала. Ми боремося за те, щоб мати майбутнє і перспективу у своїй рідній країні. Хто наші опоненти? Наші опоненти ті, хто прийшов до влади, подумає, що влада – це кормушка, завдяки якій вони будуть збагачуватися. Наші опоненти – це ті,
хто грабує українських селян, українських робітників, українську молодь, українських людей. Банда Порошенка. Наші опоненти – це ті, хто бігають по закордонах і шукають підтримки там. Замість того, щоб в першу чергу мати підтримку в Україні від українських людей. Наші опоненти – ті, хто не розуміє, що Господь Бог їх привів до влади не для того, щоб вони вирішували власні проблеми, а Господь дав нам історичний шанс для того, щоб ми підняли Україну з колін, для того, щоб ми навели тут лад, для того, щоб сотня, яка загинула на Майдані, тисячі, які загинули на Донбасі, щоб їхні смерті, їхнє життя, які вони віддали, щоб всі ці жертви були недаремні. Наші опоненти – ті, хто не розуміє цього. Тому ми тут і стоїмо. Ми не стоїмо за дешевий газ. Ми не стоїмо за низькі тарифи. Ми не стоїмо за власні інтереси, за короткотерміновий інтерес. Ми стоїмо тут, на цьому Майдані, за майбутнє нашої країни, за майбутнє наших дітей, за майбутню нашу історію. Від нас, від нашої боротьби, від нашої віри, від нашої сили залежить майбутнє нашої країни. Тому, друзі, легко перемога не дається, але без боротьби не буде перемоги. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться до. І сестри, оця дівчинка Діана, 9-літня дівчинка, з якою ми разом співаємо наш гімн на Майдані. Вона приїхала з міста Чернівці для того, щоб підтримати нашу боротьбу. Заради наших дітей, заради майбутнього країни ми з вами тут і боремось. І я закликаю вас спільно, ми продовжуємо боротьбу. Я щиро дякую всім, хто прийшов, хто приїхав здалеку. Наш Майдан, тарифний Майдан, стоїть місяць. І ми будемо стояти до тих пір, поки не доб'ємося від влади виконання наших вимог. Я розумію, що людина – це не залізо, це не машина, яку поставив, вона може рік-два стояти. І тому я дякую всім, хто приходить і має сили підтримувати наш протест і боротись.